Вітаю. На часі новини. У студії працює Марія Котенко. На вулиці Хмельницького у Тернополі немає електропостачання. Працівники тернопільських міських електромереж відновлюють електроопору, яку збила вантажівка, повідомив майстер електромереж Олесь Скрипник. За його словами, світла в оселях тернополян не буде до 15-ї години. Ми зараз на вулиці Богдана Хмельницького. Тут вантажний автомобіль збив електричну опору. Зараз бачимо, за моєю спиною проводяться роботи, щоб відновити електричну опору. Працівники аварійної служби встановлюють нову опору. Лінію електропередач не обірвало, розповів майстер міських електромереж Олесь Скрипник. Близько 9-ї години водій автомобілю мав впоратися з керуванням і збив нашу електричну опору. Зараз проводяться роботи по її аварійній заміні. Тимчасово вимкнено світло по вулиці Богдана Хмельницького. Плануємо до 3-ї години все завершити. Речник патрульної поліції області Катерина Басалига повідомила, що дорожньо-транспортна пригода поліцейськими не зафіксована. До них надійшов анонімний дзвінок, що вантажний автомобіль пошкодив електричну опору. Близько 500 двірників вночі прибирали Тернопіль від снігу, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. В якому стані зараз місто, з'ясовувала наша знімальна група. Це вулиця Статникової у Тернополі. Через те, що легковик не може виїхати з снігу, утворилась черга з кількох автівок. Водій Олександр нарікає на роботу комунальників. Взагалі нічого не почищено. Неможливо їздити. Я досвідчений водій і важко мені їздити, а люди, які сіли перший раз цієї зими за кермо, просто не уявляю. Транспортні служби дороги взагалі не чистять. Пішохід Петро Овсяний теж незадоволений роботою комунальних служб. Не посипано і не прибирають зовсім. Бачите, такий льод, пушний льод. І так по всьому місту. На вулиці Шпитальній проїхала з нього очисна техніка. Тернополянин Анатолій станом доріг і тротуарів задоволений. Дороги всі прибрані, ті, що для проїзду автомобілів. Ну, а сніг закінчиться, думаю, що дороги приберуть. Я так думаю. Під ногами трошки слизько, але можна миритися ще. Порівняно з тим, що було колись, це зараз ще може бути. Не відгортають, не відкидають, не сиплять. Що можна казати? Ужасний стан нашого міста і все. На вулиці Текстильній станом на 10-ту годину снігоочисної техніки ми не помітили. Центральна частина міста розчищена найбільше, каже начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми зараз об'їхали всі двори, всюди всі машини практично запечатані. І от як можна прибрати двір, якщо він завалений повністю машинами? Ми практично з 100% дворів ми прибрали зараз максимум 15%. Трактор просто з'їхати не може. Все, що зробили, це зробили доріжку для того, щоб могли пройти люди. По «Авакспроф», який обслуговує Східний, Сонячний і Центр, то 11 посипальної техніки і 7 тротуарної техніки. Якщо взяти «Мішлях Рембут», це «Дружба», «Кутківці», «Пронятин», то 7 посипальної техніки і 4 тротуарної. Було задіяно, якщо взяти з ЖЕКами, біля 500 двірників. На даний час, я би сказав, що тротуари не є достатньо добре прибрані. Ми це знаємо. Є проблема по зупинках громадського транспорту, тобто так звані вали, які ми не встигли поки що прибрати. Але на даний час люди зночі висипаються. Буквально ми ще там годинку, щоб люди пішли в себе. І ми починаємо зараз тотальну зачистку цих речей, тому що сніг вже припинився і є можливість привести місто в той стан, до якого звикли тернополяни. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій. Новини.
600 медово-імбирних пряників для воїнів АТО виготовили студенти Тернопільського коледжу харчових технологій та торгівлі. Сьогодні їх відправляють поштою на передову. Про це розповіла директор цього навчального закладу Людмила Крукевич. Випікали та розписували солодкі подарунки майже 100 осіб. Сьогоднішня акція полягає у випіканні і передачі у зону бойових дій імбірно-медових пряників. Дані пряники випікали студенти технологічного відділення. Ми випекли 600 пряників, які будуть розпаковані відповідно у ящики. І 12 ящичків таких пряників ми відправимо сьогодні за допомогою логістичного центру. Адже наша ця акція відбувається спільно із логістичним центром, з яким ми теж працюємо вже більше як 4 роки. Сьогодні о 16-й годині учасники акції «Миколай про тебе не забуде» розноситимуть подарунки для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт та напівсиріт, повідомила координатор акції Ірина Середюк. За її словами, подарунки отримають близько 2000 дітей. Зазначу, 22 листопада волонтери розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни для подарунків дітям також у закладах громадського харчування, магазинах і торгових центрах розмістили скриньки для пожертв коштів, за які і купили необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. У суботу, 24 листопада, 70 волонтерів акції «Миколай про тебе не забуде» упакували 4 тисячі пряників і продавали їх по 25-30 гривень біля тернопільських церков. Так само пряники пакували щосуботи і продавали їх. Це відео далі зняте 15 грудня. Тоді також волонтери запакували 4 тисячі пряників для багатодітного благодійного продажу. Далі відео за 17 грудня. На цих кадрах ви бачите, як учора на фабриці Святого Миколая формували подарунки для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин Тернополя та сусідніх сіл. До пакунків клали солодощі, іграшки, канцелярське приладдя, фабрика Святого Миколая, діє при церкві святого священико-мученика Йосафата. Організовує таку акцію 14-й рік поспіль у Тернополі Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. За словами голови комісії у справах молоді архієпархії Ореста Павлінського, до акції можуть долучитись також сім'ї, які хочуть особисто вручити подарунки дітям. Про те, як помічники Святого Миколая розвозитимуть подарунки, дивіться о 20:40. Сьогодні пластуни почнуть роздавати Вифлеємський вогонь. Про це нам повідомила голова Тернопільської округи молодіжної організації «Пласт» Оксана Шамрик. Зазначу, Вифлеємський вогонь миру та добра українські скаути-пластуни отримали 15 грудня в австрійському місті Лінц і привезли до Києва, звідки поширять світло по усій Україні. Уже в 20-те тернопільські пластуни будуть поширювати Вифлеємський вогонь миру по домівках, церквах, установах, школах. На запалені ялинки пластуни передадуть громаді міста Вифлеємський вогонь. В неділю вогонь передадуть церквам Тернополя, а далі вже буде по сиротинцях, по установах, по партнерах. До депутатів також ми принесемо вогонь миру. На Тернопільщині його будуть передавати аж до різдвяних свят, до Святої Вечері, щоб кожна домівка змогла запалити цей вогонь миру на Святу Вечерю. Зазначу, передріздвяну традицію розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру започаткували 1986 року в Австрії. 1996-го традиція завдяки пластунам була запроваджена і в Україні, каже Оксана Шамрик. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться о 17-й годині. На все добре.